Кінець першого серпневого робочого тижня, і я щиро вітаю усіх наших телеглядачів, які саме у ці хвилини вже готові дізнаватись всі актуальні і завжди перевірені новини дня сьогоднішнього. 163-та доба повномасштабного варварського вторгнення Росії до України. Так, минулої ночі окупанти били по сусідній із нами Дніпропетровщині з різної зброї. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Валентин Разніченко, окупанти накрили вогнем цивільні об'єкти Нікопольського та Криворізького районів, застосувавши гради, урагани, ствольну артилерію та одну ракету Х-59. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Але важко назвати такі дії освободітелей чимось інакшим, окрім як цинічний тероризм. Тому ми вкотре закликаємо, у разі оголошення повітряної тривоги, не нехтуйте власною безпекою та життям. Адже, на жаль, наше місто вже має чорну дату у своїй історії. Ну а перш ніж перейти до новин, лише нагадаю, по буднях ми виходимо в ефір тричі на день. О 12-й, 18-й та о 20:40. Ну а вже завтра о 19:45 дивіться наш підсумковий щотижневик день за днем. І пам'ятайте, з кожним новим днем ми ще на один крок ближче до нашої перемоги. Тож, слава Україні! Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Розпочну традиційно з подій на фронті. Сьогодні у нас 163-та доба боротьби за нашу незалежність нашої держави. Ситуація на фронті майже не змінилася. Ворог продовжує гатити по нашим містам. Так, вчора були завдані удари по Терецьку Донецької області. Всі ви знаєте, снаряди влучили в зупинку громадського транспорту. За останніми даними, 7 загиблих, є поранені, пошкоджені будинки, навіть церква. Це йде в розріз з тим, що вчора неурядова організація Amnesty International оприлюднила свій звіт, де намагалася амністувати дії Росії. Це є ганебно і неприпустимо. І це, скажімо так, в подальшому може бути дуже поганим знаком. Повернусь до подій в Кременчуцькому районі. Традиційно розпочну зі звернень до Національної поліції. Їх було всіх звернень близько 100. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Це 5 осіб. Складено адмінпротоколів за статтею 130 – 1 особа. Затримано громадян за статтею 309 – 1 особа. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це 3 особи. Далі щодо надзвичайних ситуацій. Їх було за минулу добу 3. По Кременчуку – аварійне відкривання дверей. Далі, всі ви знаєте, чули, вчора було відпрацювання, виклик був замінування вокзалу. Добре, що це був хибний виклик, але тим не менше, я думаю, що правоохоронні органи розберуться, хто це робить, і покарають винних. Також третій виклик був, це по грішніх плавнях, аварійне відкривання дверей. На жаль, людина померла літня, за попередніми даними, ознак насильницької смерті немає. Далі актуальним питанням є у нас початок освітнього процесу. Як уже говорили раніше, ми провели оглядові, скажімо так, перевірки по всіх закладах освіти нашого району. В закладі у нас 232 разом з дошкільною освітою загально-середньою. Мають захисні споруди 19, найпростіші укриття 33. На жаль, із них готові або обмежено готові 23. Також немаловажним фактором розпочатку освітнього процесу – це є опитування батьків щодо форм організації освітнього процесу. Не у всіх громадах провели ці опитування, але станом на сьогодні маємо таке. Це не остаточно, але маємо такі результати. В Горішньоплавницькій громаді, можливо, перспектива буде змішаний процес. Далі, в Оболонській громаді опитування не проводили, але батьки не проти, щоб провести очно по школах громади освітній процес. І в Пришибі така ж, скоріше за все, буде ситуація. Вони повинні були ось на днях провести такі опитування. Тобто з 12 громад очно або змішано будуть працювати в 3 громадах школи.
Поки що така ситуація. Далі хотів би зауважити, що всі ми готуємося до опалювального періоду. Нами була проведена нарада з підприємствами по одній з дільниць Кременчуцької філії «Полтаваобленерго». Зібрали ми, це робиться вже майже 20 років, але зважаючи на те, що у нас в країні війна, ми вирішили повторити, зібрати по цій дільниці підприємства, які споживають найбільше електроенергії, і обговорити з ними графік можливого обмеження споживання ними електричної енергії в пікові часи. Це мається на увазі осінньо-зимовий період. Підприємств таких було 7, дійшли ми спільної згоди, всі ми обговорили проблеми, які можуть бути. Це дасть нам змогу в непередбачуваних ситуаціях зменшити споживання електроенергії цими підприємствами, що дасть змогу унеможливити віерне відключення населення від електропостачання. Повторюю, що це вже було, ну, скажімо так, за 20 років таких фактів не було, але нам потрібно бути готовими, маємо надію, що такого не виникне такої проблеми. Далі до нас звертаються в зв'язку з тим, що незабаром зрозуміло, що погода нам не дає убрати весь врожай ранніх зернових, але наразі вже скоро треба буде вбирати і пізні зернові. Тому у наших аграріїв є потреба забезпечити, вони використовують свої праці, агродрони, тобто або вносять трихограми по посівах кукурузи, або проводять десикацію на посівах сої і соняшника, тому їм треба використовувати агродрони. На сьогодні в вільному доступі є рекомендації Міністерства аграрної політики та продовольства України використання повітряного простору безпілотниками в сільському господарстві. Тобто на сьогодні закрито, всі ви знаєте, повітряний простір. І тому для можливості забезпечення належного використання безпілотних повітряних суден у сільському господарстві суб'єктам господарювання необхідно звернутися до відповідної обласної військової адміністрації на предмет можливості використання на конкретній території в районі безпілотних повітряних суден. Тобто, щоб не витрачали час звернення до районної військової адміністрації, пропоную одразу направляти їх до обласної військової адміністрації. Там далі є алгоритм і все пояснюють. Також до нас зверталися люди з Семенівської громади, це село Устимівка, стосовно, скажімо так, дій з будівель, які раніше були реконструйовані, під, далі використовувати їх під ВПО. Ми це питання розглянемо, розберемося і в наступних наших звітах повідомимо, яка там ситуація і які були прийняті рішення. Дякую за увагу, разом до перемоги! Як звітують сьогодні обласні правоохоронці, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили понад 800 транспортних засобів та 2590 осіб. Двох громадян правоохоронці нині перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. У двох кременчужан діагностували захворювання на COVID-19. Серед захворілих – 27-річний чоловік та 11-річна дитина. Обидва лікуються під наглядом сімейних лікарів. А от ще два пацієнта нині перебувають на лікуванні в інфекційному шпиталі. По всіх випадках проводиться епідемічне розслідування. 9 тисяч мешканців Полтавщини прихистили переселенців у своїх помешканнях. Про таке нині повідомляє очільник полтавської ОВА Дмитро Лунін. Зі слів якого, власники житла, які прихистили переселенців, уже отримують допомогу від держави. Понад 13 мільйонів гривень отримала Полтавщина на виплати за три весняні місяці. Половину коштів уже перерахували жителям області. Громади, які продовжують цю роботу, працюють із банками. Тому тим, хто ще не отримав, скоро надійдуть кошти, підсумував Дмитро Лунін. Знову злива і знову обурені жителі Кременчука збирають відрами воду, яка стікає прямісінько зі стелі їхніх квартир. Так, шукаючи допомоги, до нас звернулися мешканці будинку по вулиці Чумацький шлях 11. Адже відповідні служби традиційно залишають скарги кременчужан без уваги. Вчора був дощ, зранку о 8-й годині. Я подала заявку на місто для людей, що у нас заливає електрощитову. Там 4 електрощитчика всіх 4 квартир.
Заявку прийняли і починають мені до обіду, починають мені дзвонити три жіночки і питати, яка там у нас ситуація. Я наполягала на тому, що це електрика, що можеш, не дай Бог, в будь-який момент може вбити людину. Виходиш з ліфту і тут стоїть калюжа. Сьогодні, після 15-ї години, який був лівень, дзвонить мені син і кричить: «Мама, тече все з потолку». Ніхто не приїхав з Добробита, чи з міста для людей, як там вони називаються, ніхто ще не приїхав. Ми вже і до депутата звернулися. Оце вам дякувати, що ви приїхали, хоч засніміть мені, бо я буду вимагати, щоб мені зробили ремонт на криші, і щоб цього не було, і щоб підприємство, щоб мені возмістило ущерб. Я тільки зробила ремонт, я 2 роки тут живу, я не думала таке, що оце я попала в таку халепу. Я живу на 5-му поверсі. А тече з 9-го поверха, я не знаю, з криші, мабуть, може, ливневки. Забіти, то вроді сказали, що так можуть в сентябрі зайнятися кришею. Що до сентября не буде дождя. Я дзвонила в місто для людей, то сказали, що заявку прийняли, сказали, ждіть. На 1563 я дзвонила, але я не дозвонилась. Что-то там с номером телефона было, сказали, что може, дзвонять всі, що зараз не можуть дозвонитися. Вже протягом 2 років я зверталася в місто для людей з приводу, що попадає вода, коли йде дощ на електрощитову. Ну і взагалі я за квартиру, за кварплату, я плачу 300 гривень. Скажіть мені, будь ласка, куди вони ці гроші йдуть, якщо вони мені кажуть кожен раз, що у нас немає денег? Тоді нехай з мене не беруть оці по 300 гривень наступного місяця, або щось нехай мені відшкодують. Ну, я цього не залишу просто так.